І черговий підрив військового об'єкта в РФ у справі. Знову головне управління розвідки. Цього разу вибухнув нафтопровід у Ростовській області. Ним в населеному пункті Азов перекачували пальне із тамтешньої нафтобази до танкерів Азовського морського порту. За інформацією ГУР, завантаження наразі зупинено. У розвідці також наголосили, цей об'єкт країна-агресорка використовувала, зокрема, у військових цілях. І більше про удари українських дронів, про їх характеристики, про перспективи виробництва ми поговоримо з Анатолієм Храпчинським, заступником генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експертом з авіації. Пане Анатолію, я вас вітаю. Вітаю. Остання атака дронами, вона охопила одразу кілька російських аеродромів. Щойно у нас був сюжет про це. За попередніми даними, там є пошкоджені літаки в Енгельсі, в Єйську, Морозовську, плюс ліквідовані російські військові, можливо, і пілоти. Як ви думаєте, чи має Україна спроможності, щоб надалі підтримувати таку саму інтенсивність атак по ворожих аеродромах? Ну, треба тут казати, мабуть, не чи має, а треба казати, що треба, щоб мало, тому що насправді є певні розробки, є певні можливості, які дозволяють нам це робити, і насправді ми в цьому напрямку активно рухаємося. Ми бачимо, що в цьому році доволі активно почалось використання БПЛА по території Російської Федерації, і відстані суттєво збільшились, навіть якщо ми кажемо, наприклад, про удар по місту, де збирають шахеди, то це понад 1300 кілометрів. І це лише по прямій, а тут треба знати, що зазначити, що треба обходити і протиповітряну оборону, і засоби радіоелектронної боротьби, і інші системи, які можуть бути перешкодою на долання такого стратегічного об'єкту. Ну і знову-таки давайте повернемося до того, що такі результати показують росіянам, що будь-який стратегічний об'єкт на території Російської Федерації вже на відстані там 1200-300 кілометрів є під можливістю знищення для українських БПЛА. Ну і треба просуватися далі, тому що, наприклад, та ж сама лінія, яка знаходиться в 2000 кілометрах, саме там більша кількість літаків Ту-95, з яких вилітають, з яких обстрілюють. Вони туди передислокувалися після позаминулорічних ударів по Енгельсу. І за рахунок цього там знаходяться, тому що розраховують на більш безпечне місце. Ну, в принципі, так, як і розраховували компанії, виробництво збір шахедів, тобто, точніше було правильно сказати, не розраховували на те, що вони будуть безпечному місці, тому що знаходяться дуже далеко. Ну, власне, в сюжеті йшлося про те, що німецьке видання Bild, воно писало, що невдовзі українські дрони нібито діставатимуть цілі аж за Уралом і навіть за полярним колом. Ви в нашій студії вже казали, що дрони з дальністю 1000 кілометрів – це вчорашній день для нас. Але от такі прогнози німецьких журналістів, як вважаєте, вони не занадто оптимістичні? Ні, не занадто оптимістично, тому що є в наші дрони, які вже працюють на 2500 кілометрів, можуть знаходитися в повітрі 30 годин. Ну і слід не забувати, що для того, щоб прокласти маршрут для цих дронів, треба було зробити певну розвідку, тому що скоріш за все, використовувалися розвідувальні дрони, які прокладали маршрут для того, щоб потім отак от влучно ударити по таких важливих об'єктах. Ну і знов таки давайте не забувати про прицільність ударів, наприклад, по тих же самих НПЗ, де поцілили в дуже дорогостоящі елементи, що дозволило суттєво вплинути на можливості Росії щодо переробки нафти. А як це збільшення дальності впливає на вагу бойової частини цих дронів? Чи не буде, приміром, так, що дрон залітатиме дуже далеко, але шкода від нього для ворога буде мінімальною? Ну, якщо ви бачили взриви в Алабузі, то тут слід зазначити, що знов-таки, якщо ми кажемо про певні технології, які обмежені розмірами, то да, але ми в даному випадку ми можемо збільшувати розміри дронів і за рахунок цього збільшувати і дальність польоту, і корисне навантаження. Треба не забувати, що у нас є вже дрони на реактивній тязі, які можуть на 500 кілометрів носити вагу понад 400 кілограм вибухівки. І це не розробки перспективні, це вже застосовуються такі дрони? Це вже, давайте не будемо подробиць таких, але воно працює. Добре, якщо наші дрони справді літатимуть на 2,5, на 3 тисячі кілометрів, то які цілі от на такій відстані ви б вважали пріоритетними? Ну, по-перше, це будь-який аеродром з тактичною або стратегічною авіацією, тому що ми бачимо, як тактична авіація нищить територію України, скидуючи крилаті авіабомби і прифронтову зону. І давайте не забувати, Харків вони закидують авіаційні бомби і прикордонну зону. Тому це аеродроми тактичної авіації,
це аеродроми стратегічної авіації. Ну і далі пішли вже по засобах, по фабриках або заводах, які виробляють ракети. Там, наприклад, «Радуга», яка виробляє ракети Х-101, Х-555, Х-59, 69. «Арсенал-53» – це ті, хто виробляють каби. І так далі. То слід знову-таки зазначити, що на відстані до 2000 кілометрів більшість стратегічно важливих об'єктів Російської Федерації знаходяться. Ну і за рахунок таких ударів ми можемо казати, що ворог буде намагатися відтягувати свою авіацію або ще щось дедалі від кордонів України, тому що розумітиме, що може бути під постійними обстрілами. Це збільшить логістичне плече і дає певною мірою дуже таки суттєву шкоду для можливості росіян вести бойові дії. Ну, але відтягувати вони не можуть безкінечно ці потужності. Ну, максимум, я не знаю, Владивосток. Чи можемо ми в перспективі аж туди дістати? Ну, я думаю, що зможемо. Чому? Якщо треба буде до Владивостока, але ж знову-таки давайте, тут немає суттєвої там обмежень. Ми ж бачимо, що є можливості навіть ракет літати на відстань понад 4 тисячі кілометрів. Тобто тут треба казати про розробки і в інших напрямках. Треба розробляти ракети, треба розробляти БПЛА, які будуть нести ракети і далі відстрілювати. Тому насправді можливості і певні розуміння, куди рухатись, є. Треба посилювати, треба масштабувати, треба виробляти там, збільшувати виробництво таких БПЛА там до 1000 одиниць на місяць для того, щоб ворог суттєво отримував суттєву відсіч і розумів, що війна вже і на його в його країні. От, власне, це буквально було моє наступне запитання. Я хотів спитати, чи вистачить безпілотників на всі ці цілі, які ви назвали. Це доволі величезний список. Чи є у нас такі потужності, чи можна їх створити в майбутньому? Я думаю, що можна створити. Тут треба не забувати, що, наприклад, за 2 роки повномасштабного вторгнення суттєва кількість компаній збільшилась, які виробляють засоби радіоелектронної, БПЛА. Так само і по іншим напрямкам збільшилась. Мілітарітечні технології доволі таки потужно стали розвиватися в Україні. За рахунок цього ми отримуємо такі результати, які ми бачимо зараз на території Російської Федерації. Це і прицільне влучання, це і можливості бити на дальні відстані і обходити засоби радіоелектронної боротьби і протиповітряної оборони ворога. Тому насправді є перспективи, є розвідки, але треба ж знов-таки будь-кому, хто залучений, треба самомобілізуватися, допомагати, якщо можна донатити, якщо можна, якщо ви інженер, можете працювати, можете якісь маєте гарні ідеї. І велика кількість об'єднань, асоціацій оборонних, мілітарі або об'єднання, які пропонують залучитися до створення таких дуже гарних ідей. Тобто, я правильно розумію, що кваліфікованих кадрів нашим виробникам дронів трохи не вистачає? А які ще потреби є? Що ще треба, щоб збільшувати потужності виробництва? Ну, насправді, ми кажемо про кваліфікованих кадрів. Так, треба збільшувати кількість інженерів, і є зараз активна співпраця з політехами і іншими научбовими закладами. Є пошук, наприклад, і людей, які недолучені були певний час за свою професію. Наприклад, я теж 5 років десь не займався радіоелектронікою, зараз активно в це долучився. Тому насправді тут є куди рухатися, є що розвивати, і в принципі в майбутньому, якщо ми будемо пропонувати усьому світу наші технології, які ми здобули за час ведення бойових дій, тому що вже НАТО звертає увагу, що є деякі розробки, які суттєво закривають прогалини в натівських оборонному комплексі, тому що є все-таки у них прогалини такі. Тому що ми зовсім по-іншому показали, як можна працювати з цими ВПЛА. Тому насправді, так, є потреба в інженерах, і це буде перспективно в майбутньому. Хто хоче, там вибирає собі професію, треба бути або інженером, або програмистом, які зможе суттєво допомагати мілітарітечним технологіям. Щодо комплектуючих, так, є потреба в комплектуючих, але зараз створюється певне об'єднання. Ми бачимо, зараз країни Балтії почали допомагати нам і пропонувати створення сумісних підприємств. Ми бачимо, деякі компанії Німеччини вже допомагають, і вже є розуміння і співпраця щодо отримання певних технологій, або щоб посилити наші розробки. Тому насправді робота покроково йде, але треба поскорюватися, щоб такі бавовни на території Російської Федерації були щоночі. Пане Анатолію, дуже дякую за ваші докладні коментарі. Я нагадаю глядачам, це був Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації.